Ось такий мамограф планують купити для Харківської області. Кошти на придбання апарату збиратимуть у межах благодійного проєкту американця Алекса Гутмахера. Завдяки мобільності пристрою жінки з різних населених пунктів області зможуть отримати безкоштовне обстеження на онкозахворювання. Проєкт «Незабутня квітка» діє по всій Україні з 2007 року. Він присвячений американській співачці з українським корінням – Квітці Цисик, яка померла від раку молочної залози. За ці роки були зібрані кошти на 5 мамографів, які передали в різні області. Організатор проєкту Алекс Гутмахер сам хворів на рак. Після цього і розпочав благодійну діяльність. Оце значок Всесвітньої асоціації хворих на рак. Я, як ніхто, їх розумію, і я з ними спілкуюся, і ми їдемо з артистами, котрі нам допомагають, департамент управління культури, і ми будемо співати, і зробимо все, щоб в них була надія на те, що вони вилікуються. Вартість мамографу – 4 мільйони гривень. Частину профінансують з бюджету області, іншу збиратимуть під час благодійних концертів. Ми вже розпочали будівництво нового онкоцентру. В комплексі це, звичайно, повинно дати вже незабаром певний результат щодо, по-перше, зменшення смертності від онкологічних захворювань, ну і, по-друге, звичайно, лікування, профілактика і новий рівень обслуговування хворих. Рак саме молочної залози є лідером серед онкозахворювань в Україні. В нашій країні, в нашій області виявляємость цієї патології, вона не є сопоставимою з виявляємостю в странах Європи. Це є причиною не зовсім хороших, а зачастую неудовлетворительних результатів лічення рака молочної залози у жінок. У Харкові проєкт триватиме тиждень. За цей час Алекс Гутмахер планує провести 3 безкоштовних благодійних концерти в онкоцентрі, військовому шпиталі та в обласній філармонії. Окрім цього, у театрі Шевченка виступить Вінницький театр. Олександра Адамчук та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».